Ця печера знаходиться на території обласного яхт-клубу. Орієнтовна площа дослідженої території 250 метрів квадратних. Зараз тут можна вільно пересуватись, є світло. Були досліджені ці порожнечі, проведені роботи з їх очистки. Тут ось ця частина була повністю завалена купою сміття, і ось ця стіна завалена. Все це було вивезено і зведена нова стіна. Зараз замовлені роботи проєктному інституту на обстеження ґрунтів над нами, тобто на можливість укриття населення. Тут місця для сидіння мають бути, тобто стільці, ємності для води. Це як підвальне приміщення можна розглядати, просто укриття для населення на 4-5 годин. Середня висота стелі тут більше 2 метрів. Місцями, щоб перейти з приміщення в приміщення, треба нагибатись. Наші спеціалісти-геологи і краєзнавці визначили, що дійсно звідси, можливо, брався матеріал для будівництва дикого саду. Стародавні римляни, які тут будували свої табори, також могли брати каміння звідси. У найближчі дні ми плануємо запросити сюди тестову групу. До того ж, скоро, 27-го, буде Всесвітній день туризму і туризму в Україні. Запросити тих, кому це буде цікаво, для того, щоб порадитись і визначитись подальшими діями. До пуття цей об'єкт приводили робітники управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. В ті порожнини, які ще досліджуються, відвідувачів пускати не будуть. Небезпечно. Не виключено, що цей об'єкт – частина цілої підземної системи порожнеч, додає Олександр Герасименя. Коли тут почались роботи з благоустрою та ремонту небезпечних ділянок, об'єкт оглядали археологи. Те, що знайшли, показали краєзнавцям. Напевно, скоріш за все, треба казати правильно каменоломні, оскільки в даному випадку ми маємо не природний комплекс, а рукотворний, який виник внаслідок видобутку каміння під час будівництва міста Миколаєва на самому початку його історії. Інвентар, який був знайдений під час дослідження об'єкту, він в цілому відповідає історії комплексу. Той факт, що на його місці відбувалось процес видобутку каміння, підтверджує знахідка відповідних цвяхів, крепильних цвяхів, які використовувалися для утримання конструкції, для вилучення самого каміння, та металеві долоти, які фактично використовувалися для безпосередньо рубки пластів вапняку і видобутку цегли. Прибирання сміття, зведення нових стін, прорубка проходів, дослідження ґрунту та інших слоїв, що над об'єктом, коштували близько 150 тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Розчищати цей об'єкт почали весною цього року. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.